ранку, 6:45, до вашої уваги перші факти вівторка, 12 січня, у студії Юлія Сенак. Уряд відреагував на протести через підвищення тарифів. Прем'єр Денис Шмигаль після наради з керівниками профільного міністерства, Нафтогазу, НКРКП і операторами ринку повідомив про можливі варіанти виходу із ситуації. Один із них – тимчасово обмежити маржу для газопостачальників, інший – зобов'язати операторів публікувати свої річні тарифи. Це, на думку уряду, посилить конкуренцію і дозволить знизити ціни. Нагадаю, напередодні українці вийшли на протести через підвищення тарифів на комунальні послуги. Мітинги відбулися на Полтавщині, Буковині, у Львові. Люди обурюються, в Україні криза, карантин, а тут ще й удар від влади новими тарифами. Тож вимагають скасувати підвищення і відступати не збираються. Погрожують навіть перекривати траси. На ситуацію уже відреагував Володимир Зеленський. Президент доручив уряду переглянути тарифи, аби ціни були справедливими для українців. Депутати монобільшості обіцяють оприлюднити свій план антикризових заходів. Проти високих цін на газ. То я і прийшла, щоб вони і так зависокі. Я не вважаю, воно так є. І вони з нас останню шкіру здирають. За півмісяця 1500 я заплатила. Щоб був громадянський аудит тарифоутворення у підприємств. Раніше були пільгові тарифи, зараз пільгових тарифів немає. За минулу добу в Україні зареєстрували 4288 нових інфікованих. Від коронавірусу померли 68, а одужало майже 5 тисяч українців. Але зроблено лише трохи більше 16 тисяч тестів. Із них 30% показали позитивний результат. Найбільше хворих на Запоріжжі – майже 500, у Києві – 371, а також Київській, Одеській та Миколаївській областях. У Міністерстві охорони здоров'я закликають українців не чекати, а йти на тести за найменших підозр. Адже вже за тиждень нас може очікувати спалах як коронавірусу, так і інших сезонних захворювань – грипу та ГРВІ. У зоні ООС за вихідні відбулося майже 80 порушень тиші. В ОБСЄ повідомили, що майже перемир'я порушували увечері 8 та в ніч на 9 січня біля Мар'янки та зранку 10 січня поблизу Ясиноватої. На Луганщині вибухи зафіксували неподалік Золотого. Також учора окупанти убили українського військового на Донбасі. Це сталося під час ворожого обстрілу у районі населеного пункту Піски, повідомила українська делегація тристоронньої контактної групи. Посол України у Вашингтоні Володимир Єльченко представлятиме нашу державу на церемонії інаугурації новообраного президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Нагадаю, урочистості пройдуть 20 січня в обмеженому режимі через пандемію коронавірусу. Ситуація в Вашингтоні після штурму Капітолію прихильниками Дональда Трампа залишається напруженою. Заходи безпеки посилені. ЗМІ повідомляють, ФБР попередило правоохоронців та владу штатів про підготовку масових збройних протестів. Їх організатори збираються штурмувати місцеві державні установи. Трамп оголосив у столиці режим надзвичайної ситуації, яка розширює можливості спецслужб і правоохоронців. Джо Байден готується скласти присягу. Напередодні він зробив друге щеплення від коронавірусу, говорив про майбутню інаугурацію. Я не боюся приймати присягу просто неба, та критично важливо зосередитися на притягненні до відповідальності хлопців, які влаштували штурм Капітолію, загрожували життям людей та пошкодили суспільну власність. Масова вакцинація в Сполучених Штатах триває. Країна продовжує лідирувати у світі за кількістю заражень. Уже понад 23 мільйони випадків за час пандемії. Найбільше з них, майже 3 мільйони, припадають на Каліфорнію. Губернатор штату оголосив про створення трьох гігантських хабів, де робитимуть щеплення. Під них відвели два стадіони, і один із них – знаменитий «Доджерс» та величезний виставковий центр. Менші осередки вакцинування влаштують в громадських будівлях та школах. Подібна ситуація у інших штатах. Тільки за учора щеплення зробили 9 мільйонам американцям. Країна намагається зупинити епідемію якомога швидше. В Україні ще кілька днів триватиме європейська зима. Температура цієї ночі опустилася до мінус 5. У день стовпчик термометра може піднятися до плюс 1. Найхолодніше у Києві – мінус 2. Найтепліше на Львівщині – до плюс 4. По всій території сьогодні хмарно. На півдні очікується мокрий сніг. Та вже до вихідних зима розгуляється. Хоча снігу поки не обіцяють, а стовпчики термометрів опустяться до мінус 16.